Глядачам дивитись суворо заборонено. У Мукачівському драматичному театрі відкрили ювілейний 75-й сезон. На сцені представили прем'єру комедії Юрія Крилівця «Глядачам дивитись суворо заборонено» за п'єсою французького драматурга Жана Мансана. Шанувальники театрального мистецтва змогли зазирнути за куліси сцени, адже вистава про те, що відбувається в театрі, коли глядач не бачить. Стосунки акторів, підбір п'єс, робота режисера, конкуренція та непомірні амбіції. Ювілейний 75-й театральний сезон стане особливим. На глядачів чекають нові яскраві постановки від іменитих режисерів, що працювали в театрі, та хореографічна вистава від акторів. Чимало цікавих казкових та захоплюючих прем'єр у цьому сезоні у Мукачівському драматичному театрі підготували для діток та юнацтва. Незабаром на глядачів театру чекає ще одна прем'єра – вистава «Банкомат», яку готують разом з грузинським режисером Роїном Сурманідзе. З 22 по 28 листопада Мукачеві планують провести традиційний театральний фестиваль «Зірковий листопад». Колективи з цієї країни покажуть глядачам прем'єрні вистави. Постановка «Банкомат» стане завершальною. В кінці листопада ми плануємо провести наш черговий традиційний «Зірковий листопад» театральний фестиваль. І ось ця вистава готується як прем'єра і показ у рамках цього фестивалю. Ось це вже якби наша перспектива роботи на цей ближній місяць. Ну а далі ми почнемо серйозну підготовку до зустрічі новорічно різдвяних свят. Це і нові вистави для діток, це і відновлення вистав, які були в нашому репертуарі. Далі у нас є хороші задуми на роботу спільну з режисером-постановником, який вже працював у нас, це заслужений діяч мистецтв України Юрій Кочевенко, для постановки нової вистави по творчості Шандора Петефі. І ми сподіваємося, що у нас є чим здивувати глядача, у нас є чим його заінтригувати, у нас є що йому показати.